Боєприпаси часів Великої вітчизняної війни знайшли та знешкодили надзвичайники під Харковом. Як розповідає помічник начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ігор Лупандін, 10 липня піротехнічна група знешкодила 60 боєприпасів. Це мінометні міни та артилеристські снаряди. Вони знаходились у Шевченківському та Ленінському районах. Ну, що стосується Ленінського району, то тут зараз займаються правоохоронні органи. Чому? Тому що ці снаряди були зібрані і все напоминало о том, что здесь работали так называемые черные искатели. Надзвичайник повідомляє, щорічно серед чорних шукачів отримують травми близько 10 людей. Приблизно 5-6 із них помирають. З початку року було знайдено майже 4 тисячі боєприпасів. Фахівці пояснюють це рясними дощами, що розмивають ґрунт. Тільки от за період 4 місяці цього року наші підрозділення ліквідували більше 4 тисяч взривоопасних предметів. Це практично в 2 рази більше, ніж 2012 году. Місцеві жителі Ленінського району про ліквідацію снарядів цього разу нічого не чули. Кажуть, імовірніше за все, знахідка трапилася у глибині лісу. Проте не дивуються. Кажуть, під час війни там точилися жорстокі бої та навіть були склади німецьких боєприпасів. Олександра Парфьонова, Андрій Радіч, агентство телевізіння «Новості».